Мрія стати військовим, як тато. На Волині привітали з днем народження сина загиблого героя Василя Крещука. 11-річний Вадим навчається у 5 класі. У майбутньому мріє стати військовим, як тато, ну або ж будівельником. Батько Вадима Василь Крещук, старший солдат Князівської бригади, загинув 18 серпня 2018 року в районі поселення Золоте 4 Попаснянського району, де першим прийняв бій з ДРГ-терористів. Тож для Вадима батько назавжди залишиться героєм. У день народження хлопця привітали владці Володимира і побажали йому радісного, безхмарного дитинства під мирним небом України.